Ото от тим людям скажи. Я не здамся без бою. Підхід гарний. Ставимо трошки ширше столи, бо вони як починають їсти, то так б'ються локтями. І так, наступний учасник, ти готовий цей? Залякати їх одними словами. Будь готова, завжди готова. Коломия! Дуже я бачу, що тобі тяжко, але ти зробив вигляд, що так все легко і так. Головне їсти наступні поступово так трішки, але зараз налякай всіх. Я скажу одне. У житті, як і у футболі, буває лише один чемпіон. І це буду я. Оплески сину! Молодець, молодець. Супер сказав. Так, ну тепер в тебе останній шанс всіх налякати, бо ніхто не втік. Давай. Я виграю. У нас 4 людини, і всі кажуть, що виграють. І в кожного з них є 15 вареників. Додатково по це. Ми трошки зменшили. 5 хвилин. 15 вареників і 5 хвилин. Перетравити не встигли, тобто треба їсти в один захід. Ми готові підтримувати переможців. Не чую! Не чую вашої підтримки, оце всі фіналісти. Зараз у всіх буде водичка. Я попрошу хлопців нагадати, як їх звати, щоб ви за них вболівали. І в цей раз я прошу робити це гучно. І так. Роман з Одеси. Одеса, Роман! Сергій з Коломиї! Коломия! Валентин Одеса! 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 Андрій, бачите, що у нас вийшло 3 одесита, ніяких фальшувань не було, всі то бачили. І тепер ще останній момент. Оскільки у нас час комп'ютерних технологій, я прошу, оскільки фінал – це дуже важлива річ, прошу сюди вийти дівчину з смартфоном, яка шляхом електронного обладнання буде фіксувати час фіналіста. Прошу, Стів, я тобі навіть окремий столик поставлю. Марина, жінка. Для столу. Телефон дуже важкий. Для дівчат взагалі мають бути такі маленькі, як годиночки. Ти готова? Ви готові вболівати? Я не чую. Ну, повигукуйте імена своїх сподобанців. За кого будете голосувати? Гучніше, нічого не чую. Поки не чую. Поки не почнете, не почнемо їсти. Давайте. Шановні друзі, у нас 3 одесита. Одна Коломия, але з жінкою. Але головне, що вони вийшли. І я, відверто кажучи, щиро прошу вас підтримати їх всіх оплесками. Молодці! Молодці! Ну що, рахуємо? Так. 5, 4, 3, 2, 1, поїхали! Музику дайте нам трішки. Три одесита, одна Коломия. 3 одесита, одна Коломия. Давайте, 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 підтримуйте їх, підтримуйте. Не чуємо підтримки. Не рахується, продовжуємо, продовжуємо. Впало, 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 на жаль, на жаль. Є! Я кажу, те, що швидко впало, не вважається, що впало. І так, у нас є чемпіон з результатом 45 секунд і 6 сотих. Він більше ніж чемпіон, не встиг навіть їх підібрати і доїсти. Тому, хлопці, ви всі, я думаю, маєте визначити, що для того, щоб справді розтягнути шлунок, треба їхати в Коломию. Тільки там вміють так готувати, що чоловіки вміють гарно їсти. Не треба ображати Одесу. Ну, можливо, не але треба. З 3-4 людей було 3 одесити, жоден з них не зміг подолати. А тому що вони не друзі.
А в нього жінки тут не було. Так, але насправді секрет не в тому, що хтось з Коломиї, а хтось з Одеси дійсно. Просто коли стоїть дружина і дивиться тобі в очі і кричить: «Давай горщик, падлюка!», то хочеться ж їсти швидше, так? Добре, хлопці, я вам дуже дякую. Скажіть, будь ласка, загалом, як ще любов до картоплі, до мучного ще зберіглася, чи це все? Далі тільки водичку будете пити? Я думаю, що це любов на все життя. А у нас закохані люди. Скажи, друже, я не думав, чесно кажучи, ти з'їш хоч один. Ти так виглядав, наче воно стоїть в тебе аж там. Правда. Неправда, все нормально, так? Доїдати будеш? Буду. Чудово. Я зовсім вже не і ти, мабуть, мав бути так десь близько другого номеру, бо так швидко їх. Як тобі загалом відчуття? Я заболів, тому не вийшло. Це зрозуміло, хтось говорив. Але чудовий результат, молодець. Так. Дякую всім, у нас є один чемпіон. І я попрошу винести на сцену, точніше під сцену, наш чарівний горщик. Вітайте, горщик. А хто там ілюзіоністи ходять там, так? Як ви бачите, ми не клали всередину вареників, щоб він не плакав. Я сподіваюся, що дружина приготує вареників по поверненні, буде годувати тебе саме з цього горщика, щоб ти пам'ятав про це. А тепер невеличкий подарунок від мене. В слідуючому році я впевнений, на Майдані Незалежності в Києві пройде матч-реванш. Збірна Сполучених Штатів Америки, збірна України, швидкісному поєднанні українських барів. Прийде пан Черепаха. Я буду проводити ще одну програму на Союзівку. І я хочу запросити оцих двох хлопців, шановного пана Соломії і шановного Одесита. Мені тут дуже сподобалося, як Вінницький практично на 5-10 секунд від нього відійшов. Тому я ще раз вас поздравляю. Я зараз підійду, запишу вашу адресу, дам свої візитівки і запрошую вас у Київ. Я бажаю нічого, все нормально. Вареники – це найкраща українська їжа, все в порядку. Молодець, я зараз їду. Шановні друзі, я іще раз хочу наголосити, що цей конкурс, який ми сьогодні робили, я хочу, щоб нас сфотографували всі і не поближче. І вже нічого не встиг, здається, що всі проти тебе, а може то ти проти мене. Оплески нашим фіналістам. Шапону Олександру Гутмахеру, засновнику світового чемпіонату з поїдання українських вареників, який спеціально для нас приїхав з Америки на День Незалежності України. Ось так, як ми зараз стоїмо разом всі. Коломия, Донецьк, Буковина, Одеса. Отака Україна. Отака Україна. Наша рідна донька. Україна єдина! Україна єдина! Україна єдина! Щиро дякуємо вас! Друзі, дякую всім глядачам конкурсу швидкісного поїдання вареників. За декілька хвилин ви побачите, як ця криша повільно їде вгору. Не з'їжджає на бік, а просто їде вгору. І розпочнеться конкурс. Сьогодні у нас будуть виступати гурти «Час буття», «Фіолет» і «Тінь сонця», якщо я нічого не наплутав, все правильно сказав. Тому лишайтеся з вишиванковим фестивалем, сьогодні буде файнал.